Інформаційний вівторок готові підсумовувати кореспонденти ЮА Вінниця. В студії працює Валерій Кузнєцов, сурдопереклад Марини Нікітіної. І сьогодні у випуску ви побачите. Дізнатись, чи сплачує за вас роботодавець відрахування, можна за допомогою смс-повідомлення. В одному із вінницьких садочків конфлікт через плату батьками добровільних внесків. Комунальне ноу-хау. У Вінниці встановили підземні контейнери для збору сміття. Вуличні художники продовжують розмальовувати мурали на міських будинках. Відтепер про страховий стаж можна дізнатись через смс-повідомлення. Пенсійний фонд запровадив безкоштовну послугу, за допомогою якої щомісячно повідомляє працюючій особі про сплату єдиного соціального внеску. Його має сплачувати роботодавець, а також зараховувати страховий стаж, необхідний для призначення пенсії. Відсутність смс – підстава звернутися до свого підприємства, аби з'ясувати причини несплати внесків. Пенсійний фонд з червня запровадив безкоштовну послугу смс-інформування громадян про зміни в пенсійній справі працюючих осіб. Вінничанка Ірина Лучко вирішила її оформити. Я дізналась з інтернету, що пенсійний фонд надає таку послугу смс-інформаційне повідомлення. І що можна дізнатися про свій страховий стаж кожного місяця і що роботодавець перераховує кошти кожного місяця. Для оформлення послуги смс-інформування громадянину необхідно надати паспорта, ідентифікаційний код. Наступний крок – заповнення заявки. На протязі 2-3 хвилин надійде смс-повідомлення на ваш номер телефону про те, що зареєстровані в системі смс-повідомлення. Я думаю, що ця послуга дуже корисна. І я можу отримувати повідомлення про свій страховий стаж кожен місяць і про суму, і чи сплачені внески роботодавцем за місяць. І це дуже корисно для людей, які працюють у приватних підприємців. Він може контролювати сплачення внесків. Якщо роботодавець не сплатив ніяких внесків до пенсійного фонду, відповідно приходить смс-ка про те, що внески не сплачені, до страхового стажу нічого не зараховано. Також з червня діє сервіс надання електронних документів з підтвердженням QR-кодом. Людина, яка має електронний цифровий підпис, може зареєструватись на веб-порталі Пенсійного фонду України в своєму особистому кабінеті. Якщо, наприклад, людині потрібно звернутися до банку, подати документи про свої доходи, вона може роздрукувати даний документ з особистого кабінету, з веб-порталу, з QR-кодом. І ця довідка є дійсною в усіх установах, де спеціаліст, зчитуючи цей код, бачить, що ця довідка дійсно видана Пенсійним фондом, тобто вона така ж сама, як та довідка, що видана в самому відділі обслуговування і завірена печаткою та підписом. Послугою смс-інформування протягом 3 місяців скористалися майже 4 тисячі вінничан. Олена Карбівська, Юрій Добровольський. Новини. У вінницькому садочку номер 26, що біля водоканалу, виник конфлікт через добровільні внески. Батьки називають це не інакше, як побори, і скаржаться на адміністрацію, яка нібито погрожує не годувати дітей, якщо не буде надходжень у фонд закладу. У ситуації спробувала розібратись Ірина Хоходра. Якщо ви відмовляєтесь здавати по 50 гривень щомісяця, і в нас зламається щось на кухні, ваші діти харчуватися не будуть. Такий ультиматум, за словами Олени Філіпової, мами трирічного вихованця, дитсадка номер 26 висунула завідувачка Юлія Короленко. Наше прохання, коли ми попросили завідуючу, що ми не будемо ці 50 гривень, що ми здаємо щомісяця, а це, вибачте, 600 гривень з однієї дитини на рік, ми їх зараз будемо збирати. І ми зробимо ремонт у спальній кімнаті, тому що коли ми прийшли до спальної кімнати, то вона була з явними ознаками грибка. Вона дійсно затікає, тому що є проблеми з дахом. Натомість у завідувачки дитсадка Юлії Короленко інше бачення цієї ситуації. Справді виникла розмова така, що ми там здавати не будемо. Моя відповідь була така: ви маєте повне право, це ваше право, чи хочете в нас внески добровільні дійсно. Також було сказано, що да, є питання, коли ми не можемо без них обійтися, коли нагальне питання стало десь відремонтувати кухню. То що мені робити? Чим дітей годувати? Ну, питання, що дітей не годувати, воно не могло навіть виникнути, тому що навпаки все, що робиться в садочку, воно тільки для дітей і рада дітей.
Щороку у дитсадку «Веселка» з кожної групи збирають майже по 2000 гривень на засоби гігієни. Канцтовари, іграшки та фарбу купують батьки. Кажуть, новий лінолеум та зміна вікон теж лягає на їхні плечі. Ми не відмовляємося робити ремонти в садочку. Ми розуміємо владу, ми розуміємо, що при нинішніх економічних таких проблемах всієї держави влада не може зробити все для всіх. Ми з розумінням ставимося до цього. Але ж, де діалог між владою і батьками? Виконувачка обов'язків голови батьківського комітету Інна Стахова нарікань на роботу дитсадка та професійність вихователів немає. Розповідає, 50 гривень здають ті, хто має можливість. Хто такої змоги не має, дають половину суми або ж взагалі відмовляються. До того ж, добровільні внески обліковуються. Скани чеків з усіма витратами є у вільному доступі на сайті садочка. Ця сума невелика, проте для садочка вона просто конче необхідна, тому що не вистачає матеріального забезпечення для того, щоб закупити необхідні будівельні матеріали, господарські матеріали. А це дійсно є дуже важливо для нас. Тому зазвичай ці суми тратяться саме на упорядкування і на створення комфортних умов для наших діток. Станом на сьогодні у Вінниці нараховується 53 дошкільних навчальних заклади. Усі вони знаходяться на утриманні Вінницької міської ради. Цьогоріч на 26-й садочок було виділено майже 9 мільйонів гривень, зазначає директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Ці гроші включають в себе зарплату працівникам, оплату за енергоносії. Також частина коштів йде на харчування дітей. Минулий рік там була встановлена половина огорожі, цього року виділені кошти ще на встановлення половини огорожі. Минулому році було встановлено 34 каруселі і гойдалки, тобто на кожний майданчик були встановлені нові елементи для дітей. Також була куплена пральна машина і, відповідно, минулий рік було придбано мультимедійне обладнання і два комп'ютери. Про конфліктну ситуацію у департаменті освіти знають, втім зауважень щодо роботи садочка «Веселка» не мають. Щоправда, через скандал звільнилася одна з вихователів. За словами завідувачки, нині шукають її заміну. Ірина Хоходра, Юрій Добровольський. Новини. У Вінниці з'явились підземні контейнери для сміття. Перевага нових урн у відсутності неприємного запаху, а сміття не розноситься вітром та тваринами. Нині у місті таких баків встановили 6 по вулиці Льва Толстого, по 3 для вологих та сухих відходів. Покращення санітарії та естетичного вигляду. У Вінниці встановили перші підземні сміттєві контейнери. Вінничанин Євген мешкає неподалік. Каже, вже призвичаєвся до нових баків. Кожного ранку, коли я виходжу на роботу, то реально я завжди бачу, що за ніч щось там розтаскалось, щось розносилось. Ось, а зараз реально такого абсолютно нема. Всі прям ідуть і посміхаються, що ой, ми раді, що в нас такі контейнери. Розташовані нові сміттєві контейнери на розі вулиць Гоголя та Толстого. Перевага в тому, що в ньому внутрі там влаштовано спеціальне жировоулавлювателі, тобто тут фільтрат, який там потрапляє, да, можливо, там, якщо він проходить локальну очисну споруду і потрапляє цей фільтрат в каналізаційний стовп. Немає запахів, немає вітром не розносять сміття. Аби встановити 6 контейнерів, з міського бюджету витратили більше мільйона гривень. Баки розділили для сухих та вологих відходів. Це класно, але цього недостатньо. Треба фасувати ще місце. Тобто недостатньо тільки вологий і сухий. Тільки можна вітати такі речі, якби ще тільки такі зміни відбувалися в головах людей. Ось, тому що набагато простіше можна зробити технічні поліпшення, набагато складніше змінити мислення. Конструкція контейнерів адаптована під існуючий парк міських сміттєвозів. Ліфтом піднімається платформа, на якому розміщені ці 3 для сухої і 3 для вологої фракції. І загальним способом йде завантаження на мусоровоз. Такі підземні контейнери наступного року встановлять на вулиці Замостянській, коли завершать її реконструкцію. Вікторія Гетьман, Юрій Якубенчук. Новини. У Вінниці завершили створення першого в цьому році мурала в рамках проєкту «Він Арт Сіті» – імітація колон та балконів, за якими розташовані зображення відомих вінницьких особистостей, намалювали на 3-му поверсі будівлі, де знаходиться адвокатура міста. Авторами даного стінопису є Марина Карпенко та Ірина Прокопчук.
Вінницький модерн – новий мурал у рамках проєкту «Вінниця Арт Сіті». 9 визначних постатей тепер прикрашатимуть фасад будівлі, що знаходиться по вулиці Соборній. Хто вони та чим відзначилися для міста, дізнаємося у керівника цього задуму. Ми звернулися до Олександра Федоришина, історика, який нам запропонував постаті відомих вінничан, які дійсно вплинули на розвиток нашого міста. Ну, так виникає постать Лєти Ярошинської, яка міценатки, яка відкривала ткацькі майстерні, вона створювала робочі місця для городян. Пан Маліновський, який заснував лікарню, яка сьогодні, ми знаємо цю лікарню як лікарня імені Пирогова, і медичний університет. Ну, Натан Альтман – це відомий художник, який народився в Вінниці і став відомим у всьому світі. Авторами даного стінопису є Марина Карпенко та Ірина Прокопчук. Допомагає малювати арт-об'єкт вінницький художник Володимир Ходак. Розповідає, під час робіт використовували акрилові фарби, потім зображення закріплювали лаком. Чоловік зазначає, створювати мурал не важко. Дошкуляє така жалка погода, трохи спекотна. Тому це єдина була така маленька, ну, я б сказав, проблемка. Робота, все є, техніка в нас є, всі ми забезпечені фарбами, всім, так що проблем немає в роботі. Люди іноді питають, чи схожі тут деякі персонажі. Ну, це робилося по старим фотографіям, що було, що викладено в інтернеті, що ми шукали в бібліотеці. Ну, це більш такі, ну, типові типажі, ну, більш-менш, які була інформація про них, так ми намагалися якось так передати їхні характери і більш-менш схожість. Долучилася до створення стінопису і Вінницька колегія адвокатів, адже саме вони є власниками будинку. Запропонували намалювати на муралі постаті своїх колег. Шановні люди, поважні, заслужені, і які багато років працювали адвокатами і прийняли велику участь в становленні авторитету адвокатури. Васюра Степан Никифорович, він був учасником Великої Вітчизняної війни, інвалідом, він очолював наше адвокатське об'єднання більше 25 років. Софія Самойловна Зайцева, теж учасниця Великої Вітчизняної війни. Вона була партизанкою, людина з великим життєвим досвідом і професійним. Ми хотіли розмістити більше постатей і щоб вони були більш узнаваємі, але вийшло вже так, як вийшло, і ми їх знаємо, ми впізнаємо. Нові мурали з'являться ще на 4 будівлях міста. Проект триватиме до 5 вересня. Його презентують під час святкування Дня міста. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин, новини. У Вінниці можна подивитись мультфільми «Просто небо». Для цього потрібна лише ковдра, аби зручно вмоститись на траві. Продовж кількох місяців в різних куточках міста транслюватимуть мультфільми українського виробництва. Такий спосіб, кажуть організатори, мультивечорів популяризуватимуть українське кіно. Детальніше Наталя Колодій. Мілані Сологуб 6 років. Каже, мультики дивиться щодня, називає улюблені. Рапунцель, Спанчбоб, Фіксики. Що таке українські мультфільми, сучасні діти й гадки не мають. Вони дивляться анімаційне кіно іноземного виробництва, каже батько двох доньок Андрій. З першої до другої неділі діснеївські мультики дивилися десь 2010 року. На жаль, ті мультики, які дивились ми, вони вже не дивляться, їм вони не цікаві. Чому? Як? Ну, в цих мультиках, які на сьогодні, вони більш сучасніші і вони в них бачать якихось героїв. Аби популяризувати мультфільми українського виробництва, представники Центру кіно «Поділля» спільно з громадською організацією «Лютич» організували мультивечори. Дітям цікаво, бо для дітей це новинка, бо ніхто серед, на превеликий жаль, дуже мала кількість батьків, яка саме займається тим, щоб показувати свій продукт. Вони просто натискають в інтернеті мультфільми онлайн, а це частіше всього ті мультфільми, які хтось не полінився популяризувати. Саме тому ми стараємось не лінитись та популяризувати свою анімацію. Ось так під відкритим небом вінницькі родини проводять недільний вечір. Дивляться разом мультики українського виробництва.
Такі мультивечори у Вінниці проходять втретє. Цього разу на Європейській площі транслювали мультфільми «Халабудка» та «Котигорошку», які минулоріч створила «Укранімафільм». Чи, може, ви не знімаєте? Чи, може, у пана фотоапарат пошкоджений? Українське кіно, воно є і воно розвивається, воно було. І якщо ми будемо дивитися тільки українське і слухати українці, то тоді ми будемо настоящими патріотами. Перегляд мультиків «Просто небо» безкоштовний. Постійні глядачі беруть із собою ковдри та чай. Ті, хто прийшов вперше, діляться враженнями. Я дуже люблю дивитися діснеївські мультики, але те, що сьогодні показали на екрані, мені дуже сподобалось. Тепер я буду дивитися українські мультики. Мені тут дуже сподобалось, мультики дуже цікаві. Мультики транслюватимуть двічі на тиждень, локації постійно змінюватимуть. За анонсами можна стежити на офіційній сторінці «Кіноподілля». Наталя Колодій, Ігор Самчук, новини. Позитивного і корисного дозвілля бажає вам команда «UA Вінниця». Я ж дякую, що дивилися. Залишайтеся на нашому телеканалі.